19 вересня єпископ-помічник Львівської архідіецезії Едвард Кава освятив нові приміщення видавництва Святого Павла у Львові. Подія розпочалася святою месою, служіння якої очолив єпископ Едвард. Після святої меси відбулося благословення та освячення приміщень, у яких працюватиме редакція католицького видавництва. Нагадаю, що Львівська спільнота товариства Святого Павла розпочала свою діяльність в Україні у 2016 році. Сьогодні це невеликий, однак ефективний штат професіоналів: дизайнери, редактори, коректори, а також перекладачі та працівники інтернет-магазину. І це велика благодать, що видавнича діяльність отців-паулістів в Україні розвивається попри важкі умови війни. Сьогодні маємо таку дуже гарну нагоду для нашого видавництва, яке вже працює у Львові від 2016 року. Відкриваємо нове приміщення нашої редакції. Це є дуже важливе для нас, для нашого видавництва, бо так як ми побачили, навіть тепер, в цей період війни в Україні, дуже багато людей шукає книжок. Шукають книжок релігійних, бо наше видавництво є видавництвом релігійним. Шукає Божого Слова, Євангелії. І ми побачили, що просто бракує вже місця, де можемо працювати. Також ми сьогодні дуже раді, що також наш єпископ Едуард Кава освячує наше приміщення. То є також для нас такий відомий знак того, що ми є частиною католицької церкви, що ми працюємо, наше апостольство, як ми говоримо, є частиною церкви, і ми хочемо через наші книжки, через наш сайт, через наші книгарні мати участь в цієї великої евангелізаційної місії, яку має церква тут в Україні. Благословення Бога Всемогутнього, нехай зійде це приміщення. Це є дуже цікавий такий знак, який нам показує, що ми маємо бути постійно відкриті на дію. Тобто не маємо бути пасивними, десь там перебувати в якомусь такому стані спочинку, тільки Господь очікує від нас, віруючих людей, а віра завжди дає натхнення до того, щоб ми були завжди знаряддям в Його руках. І це за будь-яких обставин. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю Тебе за людей, Ти їх прости. Ти не